Триває інформаційний ранок на телеканалі АТР у прямому ефірі. Для вас працює ранкова програма «Саба». В студії я, Інна Завоюра, з гостями сьогодні буду спілкуватися на важливі та актуальні теми та події, що відбуваються в Україні та світі. І гостем цієї ефірної години буде пан Микола Спірідонов, політичний експерт, політичний консультант. Доброго ранку. Доброго ранку. І будемо одразу розпочинати із такого. Сьогодні, за попередньою інформацією, має відбутися суд у Печерському районному суді столиці щодо справи Михаїла Саакашвілі, колишнього губернатора Одеської області та третього президента Грузії. Допоки достеменно невідомо, о котрій годині має відбутися засідання. Утім, за попередньою інформацією, яку надають адвокати і зі слів адвоката, які наголошують, що слідчі кажуть, що сьогодні 100% мають розглянути питання щодо обрання запобіжного заходу Михаїлу Саакашвілі. А в Генеральній прокуратурі будуть клопотати про те, аби взяти пана Саакашвілі під домашній арешт із носінням браслету. Тож, пане Миколо, хотілося б від вас почути, як ви думаєте, чи врешті сьогодні відбудеться суд, адже вже ввечері, сьогодні, близько 22-ї години, спливає термін щодо перебування пана Саакашвілі під вартою. Так, згідно з чинного КПК, потрібно або провести судове засідання і обрати запобіжний захід, або відпустити. Хоча в українській практиці пару разів було, коли не відпускали, а одразу висували нове ще звинувачення, що не зовсім законно, але теоретично так іноді бувало. Що стосується Михайла Саакашвілі, ну можна припустити відсотків на 99, що головним шоу сьогоднішнього дня буде саме суд над Михайлом Саакашвілі. І, до речі, можу заспокоїти його прихильників. Різні чутки ходять, що він може на 2 місяці бути затриманий, але суд не може йому обрати більше покарання, ніж вимагає прокуратура. Відповідно, він, скоріш за все, буде під домашнім арештом, тому що не обрати йому зовсім ніякого запобіжного заходу, ну, теж буде трошки дивно при таких звинуваченнях. Тому з дуже великою ймовірністю це буде домашній арешт. Якраз як того і вимагає прокуратура. Ну, сьогодні, зокрема, о 9-й годині ще дружина разом з юристами спробує навідатися до Михаїла Саакашвілі. Він нині вже майже 2 дні перебуває в ізоляторі тимчасового тримання Служби безпеки України. І найцікавіше, що сама дружина, пані Сандра, вважає, що влади Грузії і України щодо її чоловіка діють спільно, готуючи його екстрадицію з Києва в Тбілісі. Чи взагалі таке можливо, якщо ось в Україні є слідство, є справа, і віддати людину, в котрій є справа в цій країні, до іншої країни? Це залежить від рівня претензій до нього, рівня злочину. В принципі, екстрадування з країни – це може бути одним з покарань, якщо на ньому немає таких злочинів, як умисне вбивство, наприклад, а на ньому очевидно, що їх немає. То екстрадиція цілком можлива. В Грузії від цього будуть не в захваті, але такий варіант теж розглядається. Втім, ми не повинні на 100% довіряти тій інформації, що озвучує дружина Саакашвілі, бо коли, наприклад, перший раз намагались затримати Михайла, то він взагалі говорив бозна що з криші. Він, наприклад, говорив, що його можуть затримати, а потім викрасти, доставити в Росію до Путіна. От таке звучало. Ну, цілком ймовірно, що це фантастика. А навіщо, на вашу думку, така риторика, ось така активна риторика, що можуть його затримати і віддати кудись? Це намагання збільшити протестні настрої. В неділю був досить потужний протест відносно. Там було, напевно, 10-15 тисяч учасників, але з приблизно такою картинкою ми з 2004 року чули, що 100 тисяч учасників. Тобто, ну, це наша правова традиція, коли 10-15, говорити, що їх 100.
тисяч. І от тепер треба ще мобілізувати прихильників Саакашвілі. Для цього потрібно розпускати чутки про те, що він отримає 60 діб арешту реального, про те, що його там можуть кудись екстрадувати. Ну, втім, його екстрадиція в Грузію лишається ймовірним сценарієм. Таке теж може бути, але не на першому місці ця ймовірність. Просто можете пояснити, трошки я не розумію. Тобто тут його мають вже суд проголосити якийсь вирок і далі вже екстрадувати? Чи як це має? Чи тут будуть його судити і віддадуть в Росію? Я просто не Суд розумію. має обрати запобіжний захід. Тільки запобіжний захід, без вироку? Про вирок ще не йдеться. Суд обирає запобіжний захід, скоріш за все, це буде домашній арешт на якийсь термін, наприклад, на 30, на 60 діб. Після цього будуть думати, от іноді людей, які звинувачуються у певних правопорушеннях, дійсно екстрадують в їх країни. Таке можливо. Оскільки він тут в Україні, як я вже сказав, нікого, очевидно, не вбив, нікого не покалічив, з великою ймовірністю його екстрадувати можуть. Але, знову ж таки, це інші будуть незручності від цього. В тій же Грузії не будуть задоволені наші грузинські партнери. Ну, Михаїлу Саакашвілі, я нагадаю, інкримінує Генеральна прокуратура України частину 2 статті 256 Кримінального кодексу України. Це сприяння учасникам злочинної організації та укриття їхньої злочинної діяльності. Генеральний прокурор України, зокрема, продемонстрував і перед журналістами, і перед парламентаріями минулого тижня аудіозаписи, на яких нібито розмова пана Саакашвілі із Курченком, одним з найближчих з оточення Віктора Януковича безпосередньо до біглого президента. Зокрема, йдеться про те, що Курченко нібито фінансує все те, що відбувається під Верховною Радою України, а саме наметове містечко, яке розмістилося на площі Конституції ще 17 листопада, коли була проголошена велика, так би мовити, антикорупційна акція. Отже, пане Миколо, як ви взагалі можете всі ці дані, які Генеральна прокуратура наводить проти Саакашвілі, оцінити? Адже ми бачили ці аудіозаписи, знову ж таки, це можуть бути спокійно змонтовані аудіозаписи. Ну, не зрозуміло, чи є там 100% голоси. Ну, по-перше, це непрофесійно те, що нам говорила Генеральна прокуратура, тому що є чіткі правила, що людину не можна звинувачувати, поки вона не отримала законний вирок суду. Виступає Генеральний прокурор, розсипається у якихось звинуваченнях, які суд ще не довів. Тобто його виступ вже непрофесійний. Якщо в той чи інший момент Михайло Саакашвілі, ну, я в це не вірю, але все ж таки, наприклад, отримає реальний вирок суду, то все-таки поведінка Генерального прокурора, його дії будуть дуже непоганою підставою оскаржувати це в тих же європейських судах з прав людини. Тобто Генеральний прокурор вже підставляється. Стосовно тих матеріалів, що ми побачили, ну, я не був, чесно кажучи, знайомий з Курченка, я не беруся ідентифікувати його голос. Виглядає загалом зв'язок Курченка з Саакашвілі, ну, трохи сумнівно. Це Так, виглядає. і сам Саакашвілі наголошено тому, що він навіть... Ну, голос Саакашвілі наче схожий. Ну, на цих плівках. Ну, мені так здалось. Курченка, ну, не знаю, не чув його. А коли відбудуться, знову ж таки, суди, як ви думаєте, знову будуть пред'являти ось ці докази, які багато, знову ж таки, експертів, політиків наголошено тому, що це, так би мовити, сирі докази по цій справі? Ну, можна з дуже великою ймовірністю передбачити, що, скоріш за все, в суді це все розпадеться, особливо в публічному, тому що, як правило, прокурори загалом гірше підготовлені, ніж адвокати, бо довгі роки була негативна селекція, туди брали кумів, сватів, братів і так далі, а не за професійною ознакою. І майже ніяку справу не можуть довести до кінця. Так що в суді, скоріш за все, це все буде розпадатися і нічого довести не вдасться, навіть якщо, ну, таку гіпотезу зробити, що він дійсно винний, але наші прокурори навряд чи здатні це
довести. Ось ви наголосили на тому, що сьогодні ми можемо спостерігати таке собі шоу під час, якщо і сьогодні знову ж таки відбудеться судове засідання. Ну, відбудеться, куди ж йому дітися? Куди ж йому дітися, дійсно, але допоки достеменно, поки що офіційної інформації ми не отримали. Офіційну інформацію не дають, щоб не дати можливість підтягувати прихильників. Це в самий останній момент буде інформація, бо, представляєте, оголосять зараз от о 8 ранку, ну, уже там о 9, про те, що буде цей суд, наприклад, о 19 годині вечора. Відповідно, одразу дають всю інформацію, коли мобілізовувати прихильників, що робити. Тому в самий останній момент ця інформація з'явиться, не треба втрачати певність. Можемо знову побачити, як пана Саакашвілі вже витягали один раз з автівки, будуть зараз зали судових засідань витягати. Ну, це трохи ганьба, звичайно, як його витягли з автівки. Це якось взагалі ніхто не таке не очікував, що його зможуть прямо звільнити з рук спецслужбовців. З автівки його витягати взагалі-то нелогічно, тому що, як я вже сказав, йому не загрожує реальне покарання. А якщо там автівку не пускати, якщо варіант блокувати на Аскольдовому і не пускати, або витягати його, то цим, в принципі, погіршується його ситуація, краще цього не робити. Ну, сам пан Саакашвілі вже неодноразово наголошував на тому, що всі ці справи проти нього, зокрема щодо перетину кордону, ось ця справа щодо сприяння діяльності злочинній організації, ці справи є політично вмотивованими. Сам Саакашвілі на цьому наголошує. І навіть коли його затримали, ось минулої п'ятниці, він оголосив безстрокове голодування, такий протест проти того, що відбувається із ним. Як ви думаєте, на чиєму боці може бути правда? Ви знаєте, будь-який процес проти політика, Саакашвілі, там, не знаю, Тимошенко, ще когось, має певне політичне забарвлення. Тому для того, щоб його звинуватити, докази повинні бути бездоганними, його провини, щоб не було можливості йому на це, ну, грубо кажучи, з'їхати, на те, що це політика. Стосовно правди, я б не давав тут однозначної відповіді. Цілком однозначно, що пан Саакашвілі певні закони порушив, хоча б своїм перетином кордону. Ну, це були певні порушення. Коли він пручався правоохоронним органам, ну це теж порушення. І рядову людину могли б забити до полусмерті, якби вона пручалась взагалі правоохоронним органам при затриманні. Тобто цілком очевидно, що певні порушення він робить, але це логіка його політичної боротьби, будемо вважати, що істина посередині. Пане Миколо, вибачте, буквально включення у нас зараз в ефірі. Ігор Мосійчук, народний депутат від фракції Радикальної. Пане Ігорю, доброго ранку. Доброго ранку. Пане Ігорі, хотілося б у вас розпитати ваших оцінок, прогнозів того, що може відбутися вже сьогодні, а це саме суд над Саакашвілі. Нічого не відбудеться. Відбудеться суд, і я впевнений, буде обраний запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі. Хоча, хочу сказати, за ті кримінальні правопорушення, які інкримінуються Михайлу Саакашвілі, і які він вчинив після першого затримання будь-якого іншого громадянина України, суд би арештував без права на заставу. І рішення сьогоднішнього суду буде свідчити про те, що суд підконтрольний, суд політично мотивований, і що суд в Україні – це інструмент політичної гри. Тобто, правильно я розумію, можна говорити про те, що Генеральна прокуратура буде клопотати про такий м'який запобіжний захід стосовно Саакашвілі? Ну, про це вже сказала прес-секретар Генеральної прокуратури. Тут тільки інше питання, ще раз скажу, що будь-який інший громадянин уже за ці всі правопорушення був закритий без права на заставу. Я не до того, що треба так закрити Саакашвілі. Я до того, про що любить повторюватись Генеральний прокурор, що закон один для всіх. Якщо закон один для всіх, то добровольці, які зараз сидять за ґратами і закриті туди
за менші правопорушення, ніж вчиняв Саакашвілі, вони також мають бути звільнені. Закон же один для всіх. Пане Ігорю, у нас зараз в студії знаходиться пан Микола Спірідонов, політичний експерт. Він, зокрема, наголошує на тому, що сьогодні можна очікувати у Печерському районному суді такого собі шоу. Ну, звичайно, прихильники Михайла Саакашвілі будуть максимум витискати для картинки, для політичного піару з того, що буде відбуватися в суді. Але якщо буде внесене питання домашнього арешту цілодобово, ну то я так розумію, що жодних підстав для якихось радикальних дій немає, і все, що буде, це буде просто продовження, будемо казати, перформансів імені Михайла Саакашвілі, тільки вже в суді. І ще один момент дуже важливий. Справа в тому, що, дивіться, реально, людина має 2% рейтингу. Людина піднімає питання імпічменту президента, оголошує народний імпічмент. Нема питань. Я сам автор закону про імпічмент президента. Але я вважаю, що має бути прийнятий закон, а потім, якщо це буде необхідно і на це буде воля українського парламенту, відбудеться процедура. Вони все роблять до навпаки. Тому в мене таке бачення, що ніхто ніякого імпічмента не бажає. На цьому робиться піар, на цьому робляться певні заклики. І найголовніше, як на мене, вони не направлені на здобуття політичних дивідендів, бо їх немає. Пане Ігорю, але ж все одно, знову ж таки, напередодні навіть відбувся мітинг, марш за імпічмент. Тобто люди намагаються якось говорити про це, наголошувати на цьому. І за даними і поліції, і, зокрема, людей, котрі були там присутні, кілька тисяч людей вийшли на цей мітинг. Ще раз, давайте розділяти людей, які виходять на мітинг за імпічмент, з політиками, які закликають цих людей на цей мітинг. Чому я так кажу? Тому що більшість людей виходить абсолютно щиро. І вони виходять не за Саакашвілі, а проти президента Петра Порошенка. І я цих людей розумію. Їх дістало 3 роки брехні, 3 роки цинізму, 3 роки обманутих ілюзій. Ви знаєте, що більшість тих, хто вийшов на цей мітинг, 3 роки тому голосували за Петра Порошенка. Інша справа, що ті, хто закликає, виводить і організовує мітинги, ніякого імпічменту не добиваються. Вони намагаються здобути політичні дивіденди, вони намагаються збурити ситуацію, вони намагаються побудувати якесь політичне майбутнє на цьому. І насправді, а чим відрізняється ліберал прозахідний Порошенко від ліберала прозахідного Саакашвілі? Нічим. Економічна модель залишиться та сама, Україна і надалі перетворюватиметься в сировинний придаток Заходу і так далі, і так далі. Вони 2 сапоги пара, вони куми, і я думаю, ми є свідками комедії. Пане Ігорю, дякую вам за телефонне включення. Почули вашу позицію. Отже, пане Миколо, щойно, зокрема, говорили з паном Ігорем Мосійчуком щодо тих подій, які відбувалися вчора. А як ви цей мітинг можете назвати? Приміром, пан Ігор наголошує на тому, що це був мітинг проти президента України. Ну, звичайно. І власне, не за Саакашвілі. Були певні опитування мітингуючих, вони говорили про те, що вони за Саакашвілі, за НАБУ, проти Порошенка. Досить активно студентів
на цей мітинг кликали. Я підтримую широку комунікацію зі студентами. Мені деякі з них повідомляли, що їм дзвонили зі штабів Саакашвілі по 10 разів. Наприклад, запитували, чи йдете ви на мітинг, там ні, не йде. Ну і запрошували по 10 разів. Тобто організація була досить активна. Звичайно, зараз Саакашвілі став певною точкою зборки. Він концентрує навколо себе націоналістичні певні сили і загалом протестний потенціал тих, хто проти Петра Порошенка. Так само, як і Майдан 2004 року стояв, в принципі, не за Ющенка, стояв, в принципі, проти Януковича, проти Кучми. Майдан 2014 року там фактично стояв проти Януковича і проти його рішення не підписувати асоціацію з Європейським Союзом. І зараз для Порошенка найбільш небезпечно буде, якщо дійсно вийдуть всі ті, хто не підтримує нинішню владу. Таких людей за оцінками 60%, якщо не більше. Пане Миколо, дякую вам. Допоки ставимо таку собі крапочку невеличку, адже зараз ми перериваємось на невеличку рекламу. Дочекайтеся, далі продовжимо розмову. З нами цікаво.